Ігорівню Сердюка знаю з дитинства, то що виросла на одному районі. Дуже хороша, вольова людина. Знаю одне, аби був живий, зараз би був на Донбасі, захищав там країну. Хлопчика знайшли загиблого на колі у нас у Крюкові. Вічна пам'ять нашим героям. Ми всі віримо, що ці смерті вони були недаремними. І вони дають і ще дають шанс нашій країні змінитися на краще.